Вітаю вас на годиннику 19.22, час теми дня на телеканалі «Ей-Волинь». У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож радо вітаю всіх, хто разом з нами цієї пори. 26 червня на Волині розпочалося збирання ранніх зернових культур, інформує департамент агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації. Цього року до збирання підлягало майже 300 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. На якій стадії жнива в області нині, яким буде урожай 2019 року та, власне, як погода вплинула на хід жнив та якість зерна. Про це все детально у темі дня, тож не перемикайте, залишайтеся з Суспільним телебаченням Волині, аби дізнатися подробиці з перших уст. Радо представляю мого співрозмовника, це Юрій Горбенко, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Нашим глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої розмови. Якщо маєте запитання по темі дня до нашого співрозмовника, спікера, набирайте номер телефону, який ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, це 0332, код міста Луцька, та 770242, номер телефону. Також можете ставити свої запитання і на нашій офіційній сторінці телеканалу «Я і Волинь» у мережі Facebook, у коментарях під стрім-трансляцією. Онлайн ми також і на офіційному сайті телеканалу «Я і Волинь» у мережі інтернет, або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Отож, пане Юрію, перше запитання про те, як на Волині загалом тривала цьогоріч жнивна кампанія. Про що ми можемо зараз говорити, які особливості, якщо і порівнювати з попередніми роками? Як ви вже сказали, що жнива розпочалися ще в червні. Це, так би мовити, нетрадиційно, тому що, можна сказати, на два тижні раніше, ніж було це в попередньому році. І можна сказати, що і завершуються вони також на два тижні раніше, ніж в попередньому році. Чи були складнощі? Безумовно, що були. На перших порах ще і зерно було сире, приходилося досушувати, і на певний період погодні умови негативно впливали, тому що не дозволяли. Ресурсу вистачало технічного, фінансового. Зрештою, якби проблеми організації могли бути тільки чисто технічно або організаційні моменти. Був період, коли вже зернові йшли прямо з поля в комору, тому що вже вологість була нижче 14 стандартної, і це не потребувало додаткових затрат на досушування. І, зрештою, ті, хто організовано змобілізував свій ресурс для того, щоб провести, вони успішно завершили, багато вже обжинки провели. На сьогодні залишилось, можливо, там по декілька гектарів, хто не встиг, враховуючи погодні умови, які десь не дозволили це зробити. Загалом, на якій стадії нині жнива в області? Ну, практично вони вже завершили. Я ж називаю, якщо вже обжинки провели, то є окремі площі такі, які десь хтось не добрав, чи десь не було технічні можливості, чи інше. Це відсоток господарств по області, які завершили, що жнива, це 95, да? Тобто можна говорити? Ну, якщо в цілому по області 95% площ, це залишилось там буквально кілька тисяч гектарів, де добирають. От, і якщо говорити про те, що валове виробництво, воно в цьому році складались різні були причини. Дехто каже, що в нього нижчий врожай, ніж в попередньому. Окремі кажуть, що навіть і на рівні минулого року, і навіть є краще, як в попередньому році. Це вже такі чисто технологічно і організаційні питання, які можна сказати. Якщо на перших порах казали, що дещо нижчий врожай, то за оперативною інформацією, сьогодні понад 900 тисяч тонн вже зібрано ранніх зернових, і це говорить про те, що майже на рівні попереднього року. І якщо говорити навіть про урожайність, то в цілому по області озима пшениця – це основна культура, яка сьогодні в структурі посівних. Більше 600 тисяч тонн вже її зібрано. В цілому середня урожайність складає 45 центнерів з гектара, то в окремих господарствах було 60 і 70. І що характерно, коли сьогодні всі дають перевагу, стараються віддавати перевагу іноземним сортам, іноземній селекції, то і навіть наші вітчизняні сорти вітчизняної селекції і Інституту живлення рослин і генетики підтвердили те, що в умовах, ну так, назву одного господаря Шумського, дали 90 центнерів з гектара.
Це досить... Тобто великий буде з хлібом? Є хороший результат. Не можна віддавати перевагу тому чи одному. Треба віддавати перевагу тому, що, хто з якими сортами працює і працювати відповідно до тих вимог. Якщо повертатися, власне, скільки яких культур загалом було посіяно під цьогорічний урожай? Ну, традиційно десь посівні площі вони складають 51% зернових взагалі всіх посівних площах. Найбільший клин займає пшениця, вона майже 170 тисяч. Решта йдуть інші культури. Появилися нові культури, яких ми маємо можливість власне показати от інформацію. Можна, якщо є така можливість, продемонструвати нашим глядачам. Так, от ну от ми бачимо, пшениця і озима, і яра складають понад 160. Можна сказати, буде недосів, маємо серйозний пожиток. Я думаю, що ми окремо цю тему обговоримо. І по тих, де червоними мінусами, це теж недосіяно. Віддається перевага технічним культурам. Ми бачимо, що 10 тисяч більше до попереднього року було посіяно ріпаку зимового, 52,5 тисячі, і вже вал склав в цьому році майже більше 140 тисяч тонн, або найбільше за всю історію, коли ця культура вирощувалась нас в області. Віддана перевага і сої, і соняшнику, і кукурудза на зерно, яка буде ще молотити пізня культура, з врахуванням якої є надія, що знову ж таки мільйонний рубіж і близько до попереднього року може бути валовий збір зернових складати в області. Під урожай 2019 року аграрії області посіяли 588 тисяч з половиною гектарів сільськогосподарських культур, що майже більш ніж на 11 тисяч гектарів більше, ніж у попередньому році. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. У департаменті кажуть, тенденція збільшення загальнообласної посівної площі має місце впродовж останнього десятиліття. Порівняно з 2010 роком вона збільшилася на 110 тисяч гектарів. В структурі власне посівних площ зернові культури становлять 51%. Як прокоментуєте от, власне, таку тенденцію збільшення? Добре це? Радієте цьому? Ну, це тенденція закономірна, тому що земля повинна працювати і давати віддачу. Це головне багатство і в державі, і в нас на Волині. Оскільки наша область аграрна, сільськогосподарська, то та земля, яка ще була не задіяна, сьогодні йде вже в обіг і дає відповідно прибутки. Це досить хороша тенденція. Якщо говорити про те, яка вона стала витребувана на сьогодні, а якщо говорити про те, де саме землі додатково йдуть в обіг, це в основному йде вже полісся. Зони південної зони і перехідної землі вже задіяні повністю. А на сьогодні наступив час освоєння поліських територій. І це досить позитивно, тому що були роки, коли ці землі також давали віддачу. Інша справа, які культури сіяти, як займатися виробництвом, це вже питання технологічне, і над ним треба працювати. Ну, в крайньому випадку, 30 років додатково вернений в обіг землі за минулий рік, 30 тисяч. Це досить серйозний крок вперед. Добре, що земля не лугує, так? Добре, що земля, ну я ж сказав, земля має давати віддачу однозначно. 51% зернових. Так. Що тепер садять і сіють на Волині, що раніше ми могли про це навіть і не мріяти в зв'язку зі зміною клімату? Безумовно. Клімат, нові технології, нові сорти дали можливість вирощувати сьогодні на Волині буквально ті культури південні, які нас раніше і не бачилися. 10 років назад ніхто ще не міг вести мову про те, що в нас буде родити соняшник, якого вже майже 40 тисяч посіяно в цьому році. І це найбільше за всі роки, які вирощуються. Також появилася соя, культура теплолюбива, але вона досить позитивно знайшла своє застосування у нас на Волині. Ну і кукуруза. Я пригадую ті часи, коли кукурузу вирощували, пробували вирощувати на зерно, але до кінця її не могли виростити, і тому її закидали на зернаш, колаж такий робили, сирою засипали в ями і не виходило. Буквально за останні 10 років, завдяки і клімату, і сортам, і гібридам, які сьогодні дають можливість вирощувати в нас на Волині, ми маємо хороші врожаї. До речі, кукуруза в минулому році дала 10,3 тонни з гектара урожайність, або найвища в Україні. Ну, це говорить про те, що наша волинська територія сьогодні з кожним роком збільшує потенціал використання нашої землі.
тому числі і північних, де сьогодні і піщаники, і торф'яники. Це хороша перспектива для тих територій. Власне, коли ми подивилися перший слайд щодо структури посівних площ, йде зменшення посівів жита на Волині. Власне, яка ситуація з виробництвом жита в останні роки, чим це зумовлено? Що можете сказати? Ну, ситуація насторожуюча, тому що вже декілька років підряд посіви жита зменшуються в цілому по Україні, і в тому числі в нашій області. Ну, чим викликано? Викликано тим ринком. Цінова політика, вона сама про себе говорить. Ви розумієте, селяни, аграрії дуже оперативно реагують на ціну. Якщо ціна падає, різко зменшуються посіви тої чи іншої культури. Ми знаємо, це з гречкою було, ми знаємо це на сьогодні і з житом. В минулому році озиме жито посіяли на площі 118 тисяч в Україні, або на 30 тисяч менше, ніж було в попередньому році. А в попередньому ще було менше, один до другого. І в нас на Волині також на 2,5 тисячі посіяно менше жита. І коли ціна була гранично, можна сказати, збиткова, 3 тисячі, ніхто його не став вирощувати, сьогодні зменшення об'ємів виробництва жита привело до того, що цінова політика взлетіла, можна сказати, вдвічі і навіть більше. Уже сьогодні жито закупляють оператори на ринку по 5,5 тисяч. Володимир-Волинський комбінат хлібпродуктів Державної продовольчої зернової корпорації вже засвітив буквально останній день 5,5 тисяч, і я сподіваюся, що ці наші можуть зростати. Ми рекомендували нашим хлібопекам, поки ще вона не злетіла до 10 тисяч, як це було весною. Весною жито закуплялося по 10,5 тисяч, тому що його просто вже відсутнє. І враховуючи те, що площі зменшені, вже зібрали жито, вже є дефіцит, тому ми настирило рекомендуємо ці площі посіяти, щоб не було на наступний рік вже дефіциту, буквально починаючи з цього року. Знаю, що окремі господарі вже зреагували, от не буду там вдаватися до конкретизації, але один із таких, який мав в цьому році посіяних 150 гектарів, на осінь, от, буквально з 25 серпня починається термін для посіву жита, вже планує сіяти 600 гектарів. Я думаю, що він не породжує пропозиції. Я думаю, що це він буде в виграші, тому що дефіцит цього річного жита, він перейде на наступний рік. І може бути весна 2019, коли жито було 10,5 тисяч. А загалом, якщо говорити про підсумки жнив на Волині, які вже культури зібрані з полів? Що ще залишилося на полях? Ну, практично зібрані всі. Там, можливо, де в косі ячмінь, косі увес, там буквально це декілька таких гектарів. Тобто ранні зернові і зернобобові збір завершився. Уже починають аграрії приступили до закладання урожаю 2020 року. Про це ми поговоримо пізніше. Я хочу сказати, що наша знімальна група напередодні побувала у сільгосптоваристві у селі Романів Луцького району і, власне, поцікавилися, якими були для них жнива цього року та чи кращий урожай, ніж торік. Думки аграрів далі у прямому ефірі «Теми дня». Погодні умови дозволяли нам зробити вчасно, бо ми в той рік завершили жнива 6 серпня. Ви ж пам'ятаєте, які були дощі, три неділі дощів. Це ріпак, всі господарства змолотили, потім три неділі небо стало литися водою і все на все. А цього року ми і ріпак змолотили, і горох змолотили, зернові змолотили. Ну, було таке, може, півтора-два дня постояло. Так я сюди в Романів прийшов, налічувалося 22 ниви. Якщо пам'ятаєте, були такі комбайни, я навіть комбайнером починав. Зараз цю роботу виконує в нас в господарстві 5 комбайнів. Десь 12-14 днів, за дві неділі ми справилися. Ну, день-два-півтора постояли. А в цілому ми задоволені результатом, тому що сам результат, де робили аналіз пшениці, це сьогодні другий-третій клас. Давно в народі говорили, що насіння – це запорука. Чим посієш, те й будеш, те й пожнеш. Все починається з насіння, так само на будь-якій культурі, чи то озима пшениця, чи то озиме жито, чи то озиме ріпак, чи це кукурудза. Посіяти – це одне якісне насіння. Це пів справи, а його треба доглянути, дуже багато чинників. Це забезпечення поживними речовинами, це треба внести певну кількість мінеральних, добрих, розрахований на спланований урожай, доглянути від шкідників, від хвороб. Клімат помінявся. Раніше одна функційна обробка була, зараз мусимо робити три, а то чотири, щоб зерно було здорове, не заражене нічим. Так само і шкідники. Старалися ми зібрати все
якісно і швиденько. Ну, врожайність наша зараз 65,5 на сьогодні дала з поля. Ну, але я думаю, що вал ми зібрали більше, навіть і пшениці ми 3,5 тисячі, торік було менше. Зерно теж відповідно зберігається в кагатах, у нас тут ми міряємо вологість, весь час ходимо, як і возять із поля. Так стараємося доглядати, щоб зерно було в нормі. Якість зерна, ну, ячмінь був хороший і зимовий, і ярий. Пшеничка як яка, але в основному чуть-чуть зерно дрібніше. А так взагалі люкс. Головне зберегти його, ми от знову швіємо його, щоб воно було чистіше. Ну так, стараємося. Це тема дня на телеканалі «Волинь». Про підсумки жнив в області говоримо з Юрієм Горбенком, директором департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Маєте запитання? Долучайтеся до нашої розмови. Нагадаю, телефон прямого ефіру 770242, код міста 0332. Як цьогорічні погодні умови, власне, вплинули на хід проведення жнивних робіт і, зокрема, на якість зерна? Ну, десь ми вже торкнулися цієї теми і в сюжеті побачили, що вони частково вносили корективи, але це не такі корективи, які негативно геть вплинули. Єдине, що окреме зерно виявилося щуплим. Не можна сказати, що це тому, що тут і сорти, і технології зіграли роль, але в багатьох є така, значить, ситуація, що воно вийшло щупліше, ніж потрібно. Тому, коли будуть особливо насінневі посіви, треба буде ретельно підійти для того, щоб відібрати хороше повноцінне насіння, для того, щоб закласти хороший врожай на наступне. Що стосується якості показників якісних, то практично в цьому році майже все зерно вийшло продовольчим. Дуже малі відходи мається на увазі по клейковині, по білку, вони йшли на другий, третій клас. І форажу як такого залишиться хіба що щупле зерно. Тому, як для насіння, а для продовольчих потреб зерно хороше, якісне. Єдине, що на сьогодні ринок таки призупинився, оскільки ціна не зовсім задовільняє виробників, більше 4 тисяч, ну, 400 від сили, можливо, 500 хто бере. І тому вони не зацікавлені. Єдине, той, кому треба сіяти, тому що вже наближається посівна на наступний рік і збір урожаю наступного, можливо, комусь прийдеться на це йти. А решта очікують тої ціни, яка би задовільнила їх. Які взагалі в області можливості зберігання зерна і надання оцих елеваторних послуг, які там ціни і умови? На сьогодні практично в області проблем із елеваторними потужностями, значить, послуг по доведенню зерна до необхідної кондиції практично немає. Власні потужності плюс підприємства спеціалізовані, які займаються заготівлю, переробкою зерна, це мається на увазі і Володимир-Волинський комбінат хліб-продукти державний, і державний КХП-2, хоч він працює не на повну потужність, і потужності зернопродукти торгомарка «Вілія», які можуть до 300 тисяч сьогодні розмістити одноразового зерна, і агротехніка, яка також займається організацією закупівлі реалізації зерна. Ну і наші виробники вже появили свої власні переробні потужності, які дозволяють своєчасно зерно зібрати і довести їх до кондиції, і зберігати або реалізовувати. Власне, які етапи проходить зерно на зерноскладі, бачила моя колега Олена Собець з бюро новин журналісти на одному з сільгоспідприємств у Луцькому районі. Прийшла пшениця з поля, і нам потрібно зробити аналіз зерна, яка вологість. Ми так ставимо в пробірку. Так. Спеціальним пристроєм вимірюється вологість пшениці. 15,6, а норма в нас 14. То це нам треба її трошки досушити. Вже хлопці. Це наш млинок лабораторний, це наш спектран. Він визначає білок, клейковину, волово. Ми по ньому орієнтуємося, чи є клас пшениці, чи вона нам, чи не фуражна пшениця. Пшеничка в нас показала результат хороший. Клейковина в нас тут 19,6, відповідає на третій клас. Білок 12,5, це вже більш до другого, навіть до першого класу.
На току спеціальні установки сушать та очищають до 300 тонн пшениці за добу, каже завідувач зерноскладу Ігор Ліштван. У нас сушки є, даємо раду. Ми сушимо тут пшеницю, очищаємо на БСК, машина така нову поставили, і тоді вже пшеницю чищену веземо в склад. Вже вона має бути у нас до 14 вологість. Це тема дня на телеканалі «Я і Волині». Скажіть, будь ласка, фактично жнива на завершальній стадії на Волині. Як взагалом після жнив, що відбувається на Волині, як триває підготовка до посівної, яка, от, власне, що мають аграрії, планують посіяти, чи готується вже земля під посів на урожай 2020 року? Безумовно, бачите, так складається в аграрії, що немає такого, що одні роботи завершуються, а других чекають. Ще не встигли завершити жнива, вже розпочалася посів, підготовка і посів урожаю 2020 року. Я вже починав цю тему. На сьогодні практично вже третина озимого ріпаку в області посіяно. І погодні умови настільки позитивно складаються для посіву, вологи вистачає. А ми розуміємо, що ріпак посіяти вологий ґрунт – це гарантія того, що він вже сходи будуть і відповідно буде добре розвиватися. До речі, волога також не завжди рівномірно розподіляється, навіть на території нашої області, в одних регіонах, точках десь більше, десь менше. Практично, якщо взяти 12 серпня, випало майже 50 міліметрів дощів, опадів у Володимир-Волинському районі за ніч. Це теж, так би мовити, ну і позитив, і могло бути і гірше, але, слава Богу, обійшлося без надзвичайних ситуацій. Наш волинський гідромет, до речі, попереджає, і він досить навіть завчасно доводить до нас штормові попередження. І це десь також сприяє тому, що аграрії можуть орієнтуватися, не дивлячись на наші гаджети, де вже сьогодні погода видно кожну годину, все рівно треба цікавитися. І якраз оцей запас вологи дає підстави, що якщо в цьому році було найбільше за історію посіяно озимого ріпаку, а цінова політика складається поки що в цілому нормально, думаю, що ріпак має посіви площі ріпаку будуть дещо збільшуватись. І практично, починаючи через місяць, вже розпочнеться копання цукрових буряків. До речі, хочу сказати, що цукристість вже станом на 10 серпня дійшла на окремих площах вже до базисної, до 16%. Це більше майже на 2%, ніж було в попередньому році. Хороша тенденція. Якщо площі посіву цукрових буряків зменшились на 2,5 тисячі, то за рахунок цукристості є можливість, що виробництво цукру не буде зменшено у нас в області. Будемо очікувати. Завершиться посів озимого ріпаку, вже розпочинається підготовка до посіву озимих культур, зокрема озимого жита, як я вже сказав, в кінці серпня. І на середині, початку вересня буде посів озимих зернових. Які плани загалом на найближчий період? Найближчий період – те, щоб сприяти нашим аграріям в організації проведення цих робіт. Нашим найближчим планом департаменту є цікава поїздка в рамках німецько-українського агрополітичного діалогу. Делегація від Волині в кількості 6 чоловік. Це 3 голови ОТГ – Прилісне, Цумань і Заброди. Директор Волиньторфу і ми виїжджаємо для того, щоб вивчити досвід німецьких колег по освоєнню торф'яно-болотистих територій, для того, щоб ефективно використовувати і в нас на Волині. Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була тема дня на телеканалі «UA Волинь». У прямому ефірі сьогодні в студії про підсумки жни та урожай 2019 року ми говорили з Юрієм Горбенком, директором департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. До наступної зустрічі в ефірі.